На вечір 24 листопада 1971 року, напередодні Дня подяки, чоловік, який назвав себе Ден Купер, купив за готівку квиток на рейс Northwest Orient авіалінії номер 305 з Портленда, Орегон, до Сіетла, Вашингтон. Він був одягнений у темний костюм, білу сорочку, чорну тонку краватку, плащ і взуття 1970-х років. Описано, як чоловік близько 6 футів з темним волоссям і карими очима. Під час польоту Купер замовив бурбон із содовою та передав стюардесі записку «Маю бомбу». Він показав їй відкриту валізу з проводами, батареєю та червоними циліндрами. Змусив її донести записку до капітана з вимогами $200 тисяч у 20-доларових банкнотах і 4 парашути, 2 для нього і 2 для можливих заручників. Літак приземлився в Сіетлі, пасажирів обміняли на гроші та парашути. 2 пілотів, бортінженер і стюардеса залишилися на борту для подальшого перевезення літаком до Мексики через Рено, Невада. Пасажири вийшли без травм. Інцидент пройшов без жертв. Цей рейс став відправною крапкою в історії, яка досі лишається нерозгаданою загадкою ФБР. Після заправки в Сіетлі літак піднявся в повітря з Купером і пілотами. Він домігся, щоб літак летів нижче 10 тисяч футів і зі швидкістю менше 200 вузлів, нестандартні налаштування для комерційного польоту, і спрямував курс у бік Мексико-Сіті з технічною зупинкою в Рено. Близько 20-ї вечора на заході штату Вашингтон Купер активував задню сходову площадку. Сходи відкрилися, сигнал світлофора попередив екіпаж, що тиск у салоні почав падати, і таємничий пасажир стрибнув у нічний дощ і холод. Весь інцидент ставши єдиним задокументованим випадком повітряного піратства, при якому злочинець здійснив стрибок з літака з грошима та не був затриманий. Літак посадили в Рено, але Купера більше ніхто не бачив. ФБР провела одну з найдовших та найретельніших розслідувань у своїй історії, розглянувши понад 800 підозрюваних, але завершила справу офіційно у 2016 році. Літак, екіпаж і пасажири вціліли. Але загадка зниклого на землях північно-західного узбережжя залишилася. У лютому 1980 році 8-річний хлопчик і його кузина, граючи на піску біля берегів річки Колумбія поблизу Ванкувера, штат Вашингтон, знайшли 3 пакети банкнот у $20, загальною сумою близько $5800. Серійні номери збіглися з виплатою викупу, що залишалася головною фізичною доказом кейсу Купер. З того часу інших грошей знайдено не було. У 2024-2025 роках справа знову привернула увагу ЗМІ та громадськості через нові заяви. Діти колишнього підозрюваного Річарда Флойд Маккая-молодшого заявили, що виявили в сараї матері збережений парашут, який, можливо, був використаний Купером. Потенційний зв'язок ДНК наразі перевіряється ФБР. Мако здійснив аналогічне викрадення літака в 1972 році, отримав $500 тисяч, здійснив стрибок, був спійманий, засуджений, втік із в'язниці і загинув у перестрілці з агентами ФБР у 1974 році. До теперішнього часу залишається без остаточного підтвердження, чи вижив Купер після стрибка, і чи справді Маккой був справжнім Деном Купером. Деякі вважають, що Купер міг приземлитися на сільську рівнину біля містечка Батлграунд, Вашингтон, а не у важкопрохідній глибинці, що робить виживання можливим. Так, Містері Вортекс продовжує збурювати книги, подкасти, форуми і конференції. У липні 2025 року Федеральне бюро розслідувань опублікувало 398 сторінок архівний файл щодо кейсу Д.Б. Купера. Ці документи проливають нове світло на десятки фальшивих підозрюваних,
включно з чоловіком на інвалідному візку, якого в швидкому порядку виключили з розслідування. У файлах також описано металевий затиск для краватки Купера, на якому виявлено понад 100 тисяч мікрочастинок титану, бікмута та стронцію, що натякає, що він міг працювати на заводі з виробництва металів або в аерокосмічній промисловості. Документи також згадують інші викладачі, які видавали себе за Купера. Наприклад, Дональд Сілвестер Мерфі, який сфабрикував банкноти і був засуджений за шахрайство. У загальному підсумку ФБР встановило, що фізична схожість багатьох з підозрюваних не відповідала опису очевидців, а слідів на плащі Купера і на фінансових доказах заздалегідь не було. Хоча нині справа вже офіційно закрита з 2016 року. Розсекречені файли показують, що агенти щільно працювали над кількома напрямками та вивчали сотні імен, навіть якщо більшість пізніше була виключена. Ці архіви підсилюють атмосферу таємничості. Купера досі ніхто не впізнав, і нові документи не дають остаточний висновок. Після виходу нових фактів з'явилися дві головні теорії. Купер вижив і зник у сільській місцевості, або загинув під час стрибка. Автор Марти Андраде і геолог Карен Хюмс провели аналіз маршруту літака, даних швидкості та висоти. Вони дійшли висновку, що Купер міг приземлитися над рівнинною фермерською місцевістю між Батлграунд і річкою Колумбія, не в глибині лісу, як раніше вважали. Противники версії, серед яких колишній агент ФБР Ларрі Карр стверджує: нічний стрибок, погодні умови, низька температура, відсутність екіпіровки робили виживання надзвичайно малоймовірним. Однак записи копі-кейсів інших викрадачів літака, які здійснити стрибок за подібних умов і вижили, змушують сприймати шанс вижити як реальний. Навколо зникнення Купера створене справжнє медіа та фан-середовище, яке охрестили Купер Вортакс. Це сукупність дослідників, форумів, щорічних конференцій, книг, подкастів, навіть барів і кафе, присвячених темі теоретичного таємничого викрадача. Активна аудиторія в Reddit, YouTube спільнотах обговорюють найтонші деталі: серійні номери банкнот, типи парашутів, мікрочастинки металів, часто викладають власні реконструкції та інтерактивні карти маршруту. Журналісти створюють наукові команди та звертаються до ФБР із запитом проводити аналіз ДНК знайденого парашута, незважаючи на офіційну байдужість агентства. Спільноти обговорюють персоналії, помічають потенційно причетних, включно з ветеранами, інженерами Боїнг і навіть фанатами парашутизму, які могли мати доступ до подібного спорядження. Люди збираються на фестивалях у Портленді, де обмінюються гіпотезами і фактами. Формується культурна легенда. Купер вже не просто злочинець, а символ американської таємниці, героїчної втечі або навпаки, попередження про ризик. А спільнота підтримує життєздатність цієї історії понад 50 років.